Останнім часом зазвичай шахраї використовують такі схеми. Перше, це телефонний дзвінок про те, що нібито родичі або близька людина потрапила в поліцію або в іншу складну ситуацію. І для вирішення цього питання потрібно перевести або передати значну суму. Зазвичай громадяни, отримавши такий дзвінок, не цікавляться, де їхні родичі, а одразу несуть і передають гроші невідомо кому. Тож, аби уникнути і зберегти свої заощадження, перш за все громадянам потрібно бути більш уважними до таких дзвінків. Не біжіть одразу віддавати гроші, а зателефонуйте близьким і родичам. Якщо з ними немає зв'язку, зателефонуйте на спецлінію 102. Відповідно, будуть надані рекомендації, як поводитись у такій ситуації в подальшому. Іншу схему шахраї останнім часом використовують – це так звані телефонні дзвінки від менеджерів або представляються менеджерами, працівниками банківських установ і рекомендують додатково встановити додатковий захист, там, наприклад, на картковий рахунок, або розблоковують картковий рахунок, або інформують про те, що був певний збій у системі банківській, і таким чином виманюють конфіденційну інформацію, яку подальшому використовуєте для перерахунку коштів від громадян. Не слід вестися в жодному разі на такі дзвінки від псевдобанківських працівників. Перш за все, громадянам слід пам'ятати про те, що справжні банківські працівники жодних операцій в телефонному режимі не здійснюють і не цікавляться конфіденційною інформацією. Також ще одним із видів шахрайств, таким поширеним, є купівля-продажу товару. В цьому випадку потерпілим може стати як покупець, так і продавець, можна сказати так. Купуючи товар, люди зазвичай пересилають гроші. Це не варто робити також. Спочатку ознайомтеся з сайтом, якому ви плануєте придбати той чи інший товар, прочитайте про нього відгуки, ознайомтеся з його репутацією. І в жодному разі, перш за все, як придбати товар, домовтеся з продавцем про те, щоб товар, ви його оплатили лише тоді, коли ви його отримаєте, оглянете, оціните, і от тоді лише перераховуєте гроші на рахунок продавця. Коли ви продаєте товар той чи інший, зазвичай використовують таку схему, телефонують невідомі особи за декілька після розміщення оголошення і цікавляться такою інформацією, що нібито представляється теж банківським працівникам і говорять про те, що ви очікуєте переказ грошовий, але не можна в той чи інший час виконати таку функцію, тож потрібно підійти до банкомату і зробити декілька рекомендацій. Люди зазвичай в таких випадках підходять і за інструкцією діють, і вони не отримують, на жаль, ці кошти, а навпаки переводять на рахунки зловмисників. Працівники поліції вживають всіх заходів, аби встановити зловмисників, шахраїв, які причетні до таких схем. Але в той же час однією з таких умов, щоб захистити свої збереження, це є уважність і пильність самих громадян.